Бажаю здоров'я. Вітаю. Сьогодні у нас цікаве відео. Я вас познайомлю з підрозділом ударних безпілотних апаратів Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади. Зі мною зараз Андрій. Можете його ще згадати. Він був у нашому підрозділі кулеметників, коли ми були у першому стрілецькому батальйоні. То, мабуть, ви бачили у деяких відео і його. То, Андрій, з чого ми почнемо знайомство з вами? Давайте почнемо з знайомством з нашим командиром безпосередньо і будемо далі показувати. Добре? Поїхали. Ну, почнемо ми наше знайомство з підрозділом Black Raven, з командиром їх. Це Едуард, позивний Ед. То, Едуард, по-перше, розкажи, чому ви називаєтесь Black Raven, як воно перекладається, та от скорочення вашого підрозділу РУПАК. Ану, розкажи людям, щоб вони розуміли. Бажаю всім міцного здоров'я. Black Raven – це в перекладі Чорний Ворон. Чорний Ворон, як всі знають, це символ 93-ї бригади Холодний Яр. РУПАК переводиться як рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Так, і хлопці працюють суто дронами камікадзе, чи у вас ще розвідувальні є мавіки, чи ще щось? Так, в роті є взвод розвідки, які розвідують посадки, виявляють ворога, дають нам координати, то ми їх знищуємо. Також у нас є ще бомбери, працюємо всі разом. Так у нас працює, рота так працює. Тобто бомбери, щоб розуміли, це скиди. Так, якими скиди. боєприпасами в основному ви працюєте саме на скидах? 60-ті міни, ТМ-ки це на вампіри. Ну і такі саморобні, самі робимо, без назви. Ну і саме ефективніше це дрони камікадзе, бо дальність польоту у них яка? 20 кілометрів. 20 кілометрів ми літали. Яка у ваша ворога. сама дальня ціль, яку ви вразили? Ну, на 20 кілометрах? 20 кілометрів, да, да. знищили БМП противника. О, супер. А скажи, як довго заснований ваш підрозділ? Наш підрозділ заснований з лютого місяця цього року. Так, у нас вже майже рік будемо святкувати. Скільки приблизно вражених цілей за цей рік? Ну, ми фактично почали працювати так, що насиченою кожного дня це десь 4 місяці. За 4 місяці ми знищили десь 350 цілей. Тобто це жива сила противника, це нежива сила противника, це якась там автомобільна техніка, буханки. Вранці ми починали постійно з буханки. Так, Ну, це ж я про те і казав, що от хлопці рік тому згуртувалися, зробили підрозділ, але почали працювати лише 4 місяці, тому що дуже багато роботи для навчання, щоб зробити саме ті частоти, які потрібно, щоб ретранслятори були правильні і все навчатися. Немає такого, що ви за місяць, якщо вам все дадуть, ви зможете літати. Ні, це дуже важка праця і потрібно декілька місяців для того, щоб навчитися та влучно потрапляти до ворога. І скажи ще, що у вас по дронам камікадзе? Вам хтось допомагає, чи Міністерство оборони вам видає, чи як усе це відбувається? Так, було таке, що і Міністерство оборони забезпечувало нас, там давали якісь 50 шрайків. Але загалом це Стерненко нас забезпечує, Притула забезпечує. Це почалось після того, коли ми почали влучати у ворога, показувати відосики, скидувати, і вони бачать це, і люди бачать це, і тому нам допомагають. Але ж, як кажуть, дронів багато не буває. Ми працюємо, у нас буває таке, що і 20 в день може улетіти. І тому от, ми як наперед плануємо, щоб бути забезпечені, щоб працювати кожного дня. Тобто вам ще потрібні дрони для чого? Звісно. Якщо час видають, ви зараз можете, ну так, щоб
було в запасі приблизно до 10 вилітів бойових робити. Якщо ви можете робити і 20 вилітів, то вам потрібно ще більше дронів. Звісно. Ми будемо ще, у нас буде розширюватись штат, буде виїжджати не один розрахунок в день, а буде виїжджати 2 розрахунки в день, тому ця цифра від 20 вже виростає до 40 дронів в день. І тобто буде потрібно забезпечуватись дронами наперед, щоб знищити цих орків вонючих. То, друзі, саме в цьому відео я відкриваю такий, можна сказати, новорічний збір на дрони Камікадзе на 200 штук дронів Камікадзе саме для підрозділу Black Raven, для того, щоб вони вже в наступному році з самого початку вже почали працювати дуже щільно по ворогу. Саме для того, щоб ми саме скоріше перемогли та усі повернулись додому. Вже додому багато всім вже хочеться, бо ми тут проводимо час і Новий рік тут зустрічаємо, хочеться і зі своєю сім'єю. Але ми не можемо просто взяти і все кинути, нам потрібна перемога. Для цього нам потрібні багато дронів Камікадзе. То я залишу в описі під відео номер Монобанки, буде картка Моно, буде картка Приват, буде PayPal для іноземних наших друзів, також новшество буде криптовалюта. Всі, хто можуть, все туди скидувати по максимуму. В наступних відео я ще покажу, бо не просто так ви будете донатити, я буду давати призи для тих, хто саму велику суму задонатив, і це не буде 3-5 чоловік, а їх буде 20. То 20 людей, які задонатили саму більшу суму, получать дуже гарний приз саме з символікою 93-ї бригади, і це буде для нас вам вдячність. А так хочу сказати, мабуть, сьогодні чи завтра ви будете зустрічати Новий рік і будете піднімати келих шампанського чи ще щось за перемогу. То давайте не будемо голословити і казати, як хочемо перемогти за перемогу, а зробимо діло перед святом, максимально задонатим на дрони Камікадзе, на дрони для Black Raven. То долучайтесь дуже щільно. Разом до перемоги. Ну, ось ми на складі у хлопців. Андрюха, розкажи, що за дрони у вас, покажи, вище підніми. Ось такий, на вигляд, простий дрон, але він дуже шкодить противнику. Тому, щоб їх було більше, нам потрібна ваша допомога. Також ми цепляємо до нього, наприклад, такий боєприпас. Це кумулятив, він дуже добре піде на танчик. Тобто ми його кріпимо і відправляємо ворогу. А уламкові як ви робите? Уламкові є птаби, можемо самі створювати. Ну ви самі саморобні. створюєте, чи є дійсно вже готові, що ви чисто прикрутили і полетіли? Є готові, так. Ми літаємо і готовими, і саморобними. А я бачу, що вони в такому розібраному стані, ви їх докручуєте, дороблюєте. Звісно, треба ж прицепити сюди батку, пропелери, А давай трохи снарядити його. давай на ваше робоче місце перейдемо, покажемо, як все робиться. Розповідай, що ви тут робите, от такий стіл у вас. Це робоче місце, де ми докручуємо платки, які нам потрібні. В общем, модернізуємо трохи дрони, збираємо їх до кучі, готовимо та забираємо на позиції. І на позиції вже докручуємо, що нам потрібно. Це самі антенки, чіпляємо БК, чіпляємо батку та готуємо, підключаємо і відправляємо його в останній путь на користь нашої країни. А я знаю, що у вашому підрозділі розробили такий секретний БК, від чого орки просто сходять з глузду. Ти казав, що був перехват радіо після влучання цього снаряду, можна сказати. А ну, в двох словах розкажи, що це таке і що це було.
Так, одного разу запустили цей снаряд, і потім бачили по перехвату, що орки скаржились на те, що там пробили кришу, от рука, от нога пишуть. Ну, це було дуже, дуже весело читати цей перехват. БК працює добре. Андрій, а ще скажи, з якими труднощами ви стикаєтесь саме на позиції, коли працюєте? Якщо казати про труднощі, більш це реп, як з нашого боку, так і з боку противника. Ну, з нашим можна домовитись. Так, також, звісно, їхні розвідка працює, тому можуть і знайти також, але цього не було, тому ми... Маскування у вас те, що треба. Так, дуже добре маскуємося та все робимо обережно. А от наші пілоти ще нашого дивізіону розповідали, що вони летять, а тут раз і друга картинка іншого дрона. Теж нашого підрозділу, але і у вас таке було? Звісно, було. Ми домовляємося між собою. Спочатку це було частіше, да, але комунікація в нас є, тому ніхто нікому майже не заважає, і всі працюють згуртовано на результат. Добре, то зараз ми подивимося буквально коротесенький ролик, саме як працює Black Raven на позиціях на Бахмутському напрямку. Ну ось і познайомив я вас з підрозділом безпілотних ударних апаратів Black Raven. Ще буду багато показувати хлопців, як вони працюють, а щоб вони працювали гарно і багато, потрібні дрони камікадзе. То ще раз я вам нагадую, долучаємось до збору на FPV-дрони. Перша закупка – це в нас 200 дронів, які будуть з нового року вже бити ворога. І ми з цим обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!